Доброго ранку, шановні глядачі, сьогодні відповідатиму на ваші запитання. Яка максимальна наповнюваність класу, коли дітей мають ділити на групи? Законом передбачено максимальну кількість дітей у класі – 30 учнів. Проте у великих містах і містах-супутниках ця норма часто порушується. Це відбувається там, де місцева влада ставиться безвідповідально до шкільної мережі. Класи діляться на групи для вивчення української мови, іноземної мови, інформатики, а також для поглибленого вивчення окремих предметів. Але поділ на групи можливий тільки тоді, коли у класі є певна кількість учнів. Так, у сільській місцевості кількість учнів має перевищувати 25 осіб, у решта шкіл – 27 учнів. Ми відкриті до запитань і пропозицій. Нехай навчання ваших дітей буде цікавим і корисним!